Në kjellim më be, pare mo po balëm së të bu, Oleksandr Shishman, Ukrajina. Жора, подойди на второй ковер. Ковер Б. Нету соединения с интернетом. На килим запрошується Ігор Ковалжи, Україна, Артем Джалема, Україна. Матді Винер Анастасія Шустова, Україна. Next match, Ірина Пасічник, Україна, Вероніка Павлюк, Україна. На килим Б запрошується Ігор Ховалжи, Україна, і Джелема Артем. В зв'язку з хворобою Ховалжи перемогу здобув Джелема Артем, Україна. На килимі це технічну перемогу здобула Харішин, Україна. На килим це запрошується
Гурбанова Лейла, Азербайджан, Дараган Анжела, Азербайджан.